Вітаю вас на моєму каналі Вікторії Півторак та хочу з вами поділитись тим, що я долучилась до спільного проєкту під назвою «Чудо в смужку», який організували чудові українські майстрині Марина з каналу «Калейдоскоп в'язання» та Наталка з каналу «Натка в'яже». Я зовсім недавно наважилася вести публічне в'язальне життя, хоча в'яжу давно, і мені дуже захотілося спробувати прийняти участь у цьому проєкті, який для мене є першим досвідом подібного плану. Ідея смугастика та пряжа на нього лежали вже давненько, тому я довго не обмірковувала, а вирішила, що це буде чудова нагода втілити давнішній задум у життя. Я планую в'язати монохромний светр з чергуванням 300-метрового мериносу та 900-метрового мехеру і за рахунок цього отримати нібито прозору смужку. Я вже відв'язала зразок та зробила розрахунки. Сподіваюсь, що встигну зв'язати в закладений термін проєктом, так як я ще працюю. Так як до проєкту долучилось багато майстринь, то планує бути цікаве спілкування, багато нових ідей та натхнення. Бажаю усім учасницям отримати насолоду від спільного в'язання та гарних виробів у смужку. Всю інформацію стосовно проєкту я залишу в інфобоксі під цим відео. У вас ще є час залучитись до нього. Па-па!